Для нас такий тривожний, мабуть, завтрашній день або певною мірою очікуваний момент. Ну для нас завтрашній, хоча в часі це буде фактично ніч на післязавтра, тому що говорю я про день у Сполучених Штатах Америки, про 7 число. І це саме той день, коли американський парламент може спробувати знову підійти до такого необхідного Україні документу, до угоди, яка передбачає допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і кошти на південний кордон Сполучених Штатів Америки. Що ж нині можна сказати, от після величезної кількості інтерв'ю, натяків, оцінок, переговорів на різних рівнях, в різних палатах парламенту американського, між представниками партії, між представниками палат парламентських і Білого Дому, от коли звучать або така, знаєте, заява, що завтра буде голосування, наймовірно, до того, що угода мертва або угода близька до зриву. Що із цих оцінок, так би мовити, який із цих заголовків ближчий до реальності? Ну, просто відбулася певна кристалізація позиції, тому що там іще там, до нового року, на початку цього року, ми в основному слідкували за новинами, які йшли від переговорників, від республіканців, демократів, і там предмет дискусії був оці пошуки взаємних компромісів. Республіканці хотіли, щоб адміністрація Байдена більше приділила увагу там облаштуванню кордонів. Демократам це теж було важливо, виборцям це було важливо, і здавалося, що якраз ось там ідуть дискусії, там водорозділ, бо через кому говорилося, що ну ми підтримуємо Україну, ми бажаємо, щоб Україна перемогла. Ми не уявляємо, що Путін може там пройтися по Україні і далі піти в Європу. Ми цього не допустимо. Але останнім часом, в принципі, особливо після того, як там Трамп собі виграв парочку праймеріз і відчув додаткову наснагу, ситуація досить принципово змінилася. Тому що ми чуємо значно цинічніші, я б сказав, би заяви республіканців від Трампа. Хтось там, хто більш розумніший, то якось завуальовано каже, більш дурніші трампісти прямим текстом кажуть, що до біса нам ця Україна, нам не потрібно. Я це особливо читаю в ІКСІ англомовному, там в мене багато ключових конгресменів і сенаторів, і це просто очевидно, як у них дискусія йде. І говориться про позицію і Трампа, і ряду мага або трампістів, особливо в Конгресі. Позиція така, там вже мова не йде про там те, що недостатньо зроблено для облаштування кордонів, а прямим текстом говориться, що взагалі-то ми, республіканці, не можемо робити такий щедрий подарунок Байдену, як дати йому можливість підписати цей договір, а нам важливіше дотягнути до того часу, коли у нас буде свій президент, а це, на секундочку, ну, фактично ще рік. І ця позиція дуже обурює багатьох виборців, тому що для виборців дійсно важливо облаштування кордонів. Вперше текст договору десь пару днів тому з'явився, і мені дуже важко сказати, ну, я його сам не читав, звичайно, але важко реагувати на оцінку, тому що частина республіканців, демократів кажуть, що це надзвичайно серйозний документ, що він фіксує у законі вперше, бо раніше вони проблеми міграції ніколи не вирішували там законом, бо закон це ж надовго, а вони вирішували там тимчасовими якимись там компромісами. І з 95-го року це вічна тема, вона нікуди не просунулася. Що ще змінилося? Позиція спікера Джонсона, який там робив різні заяви, ну таку традиційно говорив про те, що він дуже нас підтримує, він за Україну, і він за те, щоб Путін отримав нищівну поразку. Але зараз його риторика змінилася до непізнаваності. Він говорить про те, що дуже поганий договір. В такому вигляді, як він поступив, цей договір мертвонароджений, він не пройде через Конгрес. Но те, що ви говорите завтра, це можуть бути сигнальні голосування, а може навіть сьогодні ввечері. І це буде в Сенаті. От в Сенаті там більше поміркованих голосів, хоча республіканці і там мають свою пересторогу. Є проблема з демократичного боку, бо у Байдена є свої там ліваки, які вважають, що не можна
йти на зустріч так республіканцям, треба м'якіше по до міграції, не можна там закривати кордони, бо пане ми країна іммігрантів. Пане Олеже, а що саме от розглядатимуть у Сенаті завтра? Повну угоду, де передбачено всі 4 пункти – допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і кордон? Чи, власне, от була ж тема, яка так само обговорюється, і Білий Дім навідріз відмовляється, так би мовити, від цього, і каже, навіть якщо парламент таке проголосує, то президент накладе вето на це. А ця ініціатива полягає в відокремленні допомоги Україні і допомоги Ізраїлю. Мовляв, 17,5 мільярдів для Ізраїля можна проголосувати окремо, і цього достатньо. Ні, я думаю, що завтра буде якраз голосуватися, ну те, що ми називаємо договір. Угу. І це буде голосуватися в Сенаті, і якраз в Сенаті, де ми знаємо, що там демократичний спікер і більшість сенаторів готові якраз цей договір підтримати. І саме тому така реакція в Конгресі, що в Сенаті договір може пройти, але для того, щоб він став документом, потрібна підтримка Конгресу. Ну і знову говориться про те, що він може пройти, або, як то у нас кажуть, в першому читанні, і потім може доповнюватися. Але це буде зрозуміло, бо все-таки зараз, от на цю хвилину, дуже складно. Я дивлюся, там американські інформаційні агентства, вони от постійно беруть інтерв'ю. Сьогодні я дивився там інтерв'ю з лідером меншості в Конгресі демократичної. І там, з моменту, коли ми почали про це говорити, зараз ситуація стала значно складніша. Єдине, що виникають високі політичні ризики. Все-таки, про що говорять зараз там сенатори, конгресмени, причому і республіканці, і демократи. Вони говорять, що це просто знущання над виборцями, щоб для того, щоб Трамп мав шанс на перемогу, нам треба ще рік протримати оцей хаос, який твориться на кордонах. Ми ж говоримо, що ми хотіли займатися імміграційною політикою. І ми хотіли це облаштувати. І в цьому документі, який буде виставлений на загальний огляд, я думаю, після того, як його будуть голосувати, там виборці можуть побачити, що там насправді дуже жорсткі обмеження, яких раніше не було, і демократи пішли на ці обмеження. І демократи попередили республіканців, що якщо ви зараз на це не погодитесь, то потім до нас і не звертайтесь. Тобто ставки надзвичайно максимально підняли, і тому буде показово. Але що стосується окремого голосування, то тут руйнується взагалі вся логіка республіканців. Їм нагадують, що а ви що зробили? Це ж республіканський спікер Конгресу приєднав, поставив умову, що ми будемо розглядати зовнішню допомогу тільки у разом із кордоном. Пане Олеже. А тепер виявляється, кордон кудись зникає, Ізраїль з'являється. Тобто, воно з точки зору політичного діалогу дуже складно. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а от може бути така ситуація, ми знаємо за українським досвідом, що політичні конфігурації можуть виникати дуже різні, коли демократи підіграють поміркованій частині республіканців для того, щоб переграти Трампа? Ну, це якраз в цьому і полягає суть оцих двопартійних підтримок. Але тут, з одного боку, тут у спікера виникає, у Джонсона знову виникає загроза, його ці оголтілі трампісти просто прямо шантажують, що якщо він наважиться поставити договір на голосування, то він буде знятий, і це якась криза. Тепер ми ще пам'ятаємо, що це частина взагалі бюджетного процесу, що часу обмаль, їм потрібно голосувати бюджет. Я не пам'ятаю, давно вже в історії Сполучених Штатів не було такої ситуації. Вона досягає абсурду в цьому. І хто тут переможе? Ну, нас намагається, в тому числі, заспокоїти, сказати, що ми перебільшуємо вплив Трампа, що він не настільки впливовий. Але, знову, з того потоку інформації, я тільки зрозумів одне, що не все таке однозначно, дуже складно. Але зникли оці претензії на те, що йдуть пошуки компромісу, просто стали дуже такі викристалізуватися внутрішньопартійні або політичні інтереси, де ставка, найвища ставка – це президентські перегони. Пане Олеже, от буквально останнє. Нікі Хейлі має можливість не втрутитися в голосування угоди, але втрутитися у боротьбу за перемогу, а відтак посунути, так би мовити, Трампа. Буквально так або ні?
Так вона має, бо вона зараз має показати гарний результат у штаті, де вона була губернатором. Угу. От якщо вона покаже результат там краще, ніж попередній, то її шанси зберігаються. Якщо ні, то вона буде змушена зійти з перегонів. Дякую дуже, пане Олеже. Олег Рибачук, голова і співзасновник ГО-центр спільних дій. На прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ» говорили про важливий завтрашній день і американські парламентські голосування у зв'язку із українською допомогою. Дякую вам. We'll be right back.